Ігрова індустрія подарувала нам абсолютні, безкомпромісні шедеври, проекти, від яких перехоплює подих. Ми захоплювалися деталізацією світу в Red Dead Redemption 2, сиділи в холодному поту від атмосфери Silent Hill, захоплювалися кінематографічним сюжетом першої мафії і плакали над фіналом The Last of Us. Ці ігри – мистецтво, вони дійсно змушують мене відчувати себе живим. Але сьогодні ми поговоримо про абсолютно інший бік медалі. Про ігри, після яких хочеться вимити руки з милом, бажано господарським. Про проекти, які викликають лише одне запитання. Ви там взагалі нормальні, дауни? І ні, одразу попереджаю, це не об'єктивний рейтинг, це не професійна журналістика. І це точно не топ-10 з вилізаними оцінками. Бо якщо почати порівнювати цей цирк між собою, то нам доведеться обирати, який сміттєвий бак пахне краще. Тут немає переможців, тут абсолютно всі програли. Це мій особистий музей катастроф, де кожен експонат викликав у мене або смертельну нудьгу, або дике роздратування, або непереборне бажання видалити це неподобство через 10 хвилин після запуску. Приготуйтеся, ми починаємо подорож по 9 колах ігрового пекла. Просто адіща нахрен. Тебе лайк, підписка. Поїхали. І відкриває наш почесний список гра, яка свого часу була на кожному сраному комп'ютері. Хоча є місце в кошику для сміття. Зустрічайте, Слендермен. Боже, це просто кошмар якийсь, а не гра. От поясніть мені, який геній це придумав? У чому взагалі полягає фундаментальний сенс цього шедевра? У ходінні по абсолютно однаковому, потворному, темно-сірому лісі та збиранні якихось папірців? Я просто бігаю від паркана до дерева, щоб знайти 8 шматків макулатури, поки за мною ходить 2-метровий манекен у БВ-костюмі трійці. Серйозно? В чому суть? Вона абсолютно безповоротно не страшна, окей? Вона зможе напугати хіба що 10-річну дитину, яка вперше побачила комп'ютер. Я навіть у глибокому дитинстві не викупав цього приколу. Весь цей культовий статус побудований виключно на одному. На перших ютуберах та стрімерах, які влаштовували на камерах театральні вистави, кричали так, ніби їм двері, пальцем защемило. Whoa. What the hell is that? What the fuck? Oh my god! I didn't know I'd expect that. Без цих штучних криків Слендермен – це просто, нудний симулятор ходьби. Те з геймплейних механік є лише кнопка біг і ліхтарик, який сідає швидше, ніж мій оптимізм під час гри. Чому вона швидко померла? Та тому, що пустушка не може жити довго. Благо, її популярність упала практично до нуля вже дуже давно, чому я несказанно радий. Земля і пухом, і пуховичком, і бетоном, і нехай ці 8 сторінок спалять на найближчому звалищі, блядь. А тепер тримайтеся за стільці, бо зараз у коментарях почнеться ядерний вибух, фанатів Rockstar. На нашому екрані GTA 4. І для мене це чергова комерційна блевотина від іменитих розробників. Давайте одразу розставимо крапки над «і», щоб ви не бігли писати мені погрози в приватні повідомлення. Я чудово розумію, за що цю гру обожнюють мільйони людей. Так, у неї революційна для свого часу фізика рушія ейфорія. Машини відчуваються важкими, кожне зіткнення виглядає як реальне ДТП, а вороги реагують на кожне влучання в конкретну частину тіла. Сюжет намагалися зробити дорослим, глибоким, такою собі похмурою драмою про крах американської мрії. Це все круто на папері, але тепер давайте подивимося на те, як у це грати. Ви просто керуєте якимось тупим сербським гопником і вбиваєте людей. Все! У цій грі сміхотворний, одноманітний сюжет, абсолютно нікакущі, дратуючі персонажі, плюс вона неймовірно, штучно затягнута. Весь цей величезний Ліберті Сіті мертвий. Він пофарбований у 2 кольори. Брудно-сірий і брудно-коричневий. Ігровий процес викликає депресію вже через 2 години. У чому взагалі глобальний сюжет цієї драми? Тупе колишнє бидло з Сербії приїхало в Америку до свого кузена-ігровака, ходить із постійно незадоволеним обличчям і намагається добратися до умовної влади, попутно вбиваючи тисячі людей просто тому, що йому зателефонував черговий бос мафії. Це просто якийсь бред собачий. Геймплей – це суцільна рутина. Тобі дзвонить Роумен зі своїм боулінгом кожні 5 хвилин, місії зводяться до схеми «приїдь через затори на інший кінець цілого острова», убий групу бандитів, втечи від поліції, повтори 80 разів. Для мене це просто величезний позор і найгірша, найнудніша гра від Rockstar, яку я щиро намагався полюбити, але так, на жаль, і не зміг. А ще ось цей піратський узький язик. Боже, якийсь це був просто кошмар.
Стоп, думаєш, у тебе хороша реакція? Тоді спробуй побити мій рекорд у цій грі. На перший погляд усе дуже просто. Тиснеш на екран, будується міст. Не дотиснув, програв. Перетиснув, теж програв. Але після кількох спроб починається справжня залежність. Бо чим далі ти їдеш, тим швидше стає гра. І якщо спочатку достатньо одного натискання, то потім доведеться тапати по 2, 3 або навіть 4 рази поспіль. Один промах, і твій рекорд закінчився. А тепер найцікавіше. У грі є рейтинг гравців, і наприкінці місяця найкраще отримують призи. Я зміг набрати лише 11 очок. А скільки набереш ти? Завантажуй Voxel Car прямо зараз по посиланню в описі і по закріпленому коментарі. Спробуй побити мій рекорд. О, а ось і легенда. Гра, назва якої стала синонімом слова провал. На нашому операційному столі розташувався Fallout 76. Гра, де навіть баги мають свої власні баги. Коли Тодд Говард виходив на сцену і з чесними очима розповідав про 16-кратну деталізацію, у мене вже тоді була підозра, що це тест на витривалість для нашої психіки. Але реальність перевершила всі найгірші очікування. Розробники просто зекономили на текстурах і вирішили, що гравці самі знайдуть усі проблеми за свої ж гроші. І що ви думаєте? Знайшли! Буквально в перші секунди після запуску. Це донатний онлайн треш без NPC на старті, який перетворив легендарну постапокаліптичну серію на безкрайню пустелю ідіотизму. Нам пропонували досліджувати світ, де немає з ким поговорити, крім роботів, торговців та аудіозаписів померлих людей. Ти бігаєш по радіоактивних кущах, збираєш хлам, щоб збудувати халупу, яка може просто зникнути через помилку йобаного сервера. А скандали навколо Бефезди, ці поліетинелові сумки замість брезентових у колекційному виданні, улюблений баг зі сламом інвентарю в інших гравців, шолом, який заростав реальною пліснявою. В цей момент я зрозумів, що моє життя йде не туди. Раз я взагалі витрачаю свій час на обговорення цього лохотрону. Fallout 76 – це пам'ятник жадібності, який намагалися замаскувати під відеогру. І даруючи, звісно, подарки. Наступний експонат нашого треш-салону – це The Walking Dead Survival Instinct. Я б назвав це просто зомбі-апокаліпсис криворуких. Перед нами типова ліцензійна гра, яка виглядає так, ніби її малював п'яний розробник у Paint за 2 години до релізу, поки продюсер підганяв його батогом. Вони взяли популярний серіал, взяли улюбленого персонажа Деніла Мерла та Деріла Діксонів і вирішили, що цього буде достатньо, щоб здерти з людей повноцінний цінник. Навіть справжні безмозлі зомбі не стали б у таке грати, бо поважають свій час більше, ніж автори цього неподобства. Діалоги тут виглядають як вистава у провінційному ляльковому театрі для дітей з порушенням розвитку. Зомбі настільки тупі, що їх можна обдурити, просто ставши на автомобіль або зробивши крок у бік. Геймплей – це не виживання, це симулятор чистого фізичного болю. Весь сюжет передбачуваний, прісний, абсолютно нецікавий від першої до останньої секунди. Гра неймовірно нудна, утилітарна та унила. Вона створена виключно задля того, щоб зібрати гроші на хайпі серіалу та зникнути в тумані історії. Повна срана дешевка. А тепер прийшов час для найважчої артилерії. Найбільший, наймонументальніший блок моєї ненависті. На першому місці серед усіх нудних речей у всесвіті у нас впевнено розташувався Sims 4. Це просто найнудніша, найуниліша, найнецікавіша і найбезглуздіша гра в історії людства. Я клянусь, я так сильно засинав, коли намагався в неї грати, що мене не могла розбудити навіть сусідська дрель. У цієї франшизи найгірший геймплей за всю історію відеоігор. Ви просто живете нудне віртуальне життя. О, скажіть мені, що в цьому може бути цікавого? Дівчатка, які грають у це. Ну гаразд, я ще якось можу їх зрозуміти. Там побудувати красивий будиночок, пограти в ляльки на екрані, рожеві, ось ці всі теми. Ой, да, міля, дуже сильно романтично. Але коли я бачу мужиків, які з піною у рота сидять і дивляться, як їхній віртуальний сім ходить на роботу за копійки, це якийсь піздець, братва, реально. Вибачте, але у мене немає інших слів підібрати. А тепер увага, буде ще гірше. Sims – це не просто гра, це фінансовий пилосос і симулятор під назвою «Витрать усі гроші світу на DLC». Ви не можете купити в грі банальний диван чи нову зачіску без того, щоб не докупити доповнення за 10-20 баксів. Щоб отримати повноцінну гру, вам треба витратити $1000 на сотні дрібних каталогів. Ну, 36 гривен будет. Сколько? 36. Да ты что, охуел, блядь, сука? Хіба це життя? Іронія в тому, що більшість гравців будують ці будинки лише для того, щоб потім витончено вбити своїх сім'їв, спалити на кухні, втопити в басейні без драбини або заморити голодом. Це ідеальна гра для латентних маніяків, клянусь. Давайте мислити тверезо. По-перше, це просто дурно будувати віртуальне життя, яке так схоже на реальне, замість того, щоб піти, підняти свою дупу з дивана, заробити грошей і побудувати реальне життя, не гірше, ніж в грі. По-друге, тупо будувати стосунки серед комп'ютерних, примітивних, психологічних моделей, женити когось
завгодно, створювати сім'ї та інші речі, про які можна не тільки мріяти, але й спокійно здійснювати в реальності, уявіть собі. І це в реалі куди приємніше, ніж дивитися на жалкі потуги програмістів просто втворити штучний інтелект. По-третє, зараз я буду трохи душить і здамся вам капітальним душнилою, але яким би красивим не був віртуальний світ, жити в ньому не можна. А реальний світ суровий, складний, і в ньому немає чарівної кнопки зберегти своє життя. В-четвертих, мене ніколи не покидає стійке відчуття кукловодства, дешевої сценарності та стійкої асоціації з Руснявим домом 2. А це для мене прям як ножом по венам або пуля проміж глаз. Хоча, знаєте, скажу чесно, грішний, я теж. В глибокому дитинстві я теж грався в перших Симсів, признаюсь. Коли ще в школу ходив, любив один пацан, правда, царство йому вже небесне, приносити диск на уроки інформатики. Причому у нього був такий жирний збірник, де були всі 3 диски з першими частинами та розширеннями. І ми сиділи, поки вчитель не бачить, клацали, грав, поки не виріс і не зрозумів усі ці банальні істини. Тому я й кажу, бездумні шутери куди приємніші. Вони просто відключають мозк і заставляють взагалі не думати про якийсь глобальний сенс даної гри. Ти просто розслабляєшся, бігаєш, стріляєш, не думаючи про глибоке, насущне і побутове. Так поганяв пулеметчик часик, зняв робоче напруження і далі пішов жити своє реальне справжнє життя. А не дивитися, як твій цифровий полованчик не може дійти до туалету, бо йому стілець заважає, блін. Далі за списком у нас іде шедевр щорічного конвейера – FIFA. Ну або як вона там зараз називається в рамках ребрендингу. Благаю вас, ніколи, чуєте? Я відмовляюсь вірити, що це хтось взагалі тестував перед випуском. Будь ласка, не витрачайте свої кровні гроші на цей шматок лайна. Щороку нам продають одну й ту саму гру за $70, просто змінюючи циферку в назві та оновлюючи зачіски футболістам. Але головна проблема навіть не в цьому. Проблема в геймплейних скриптах та абсолютно конченому штучному інтелекті. Твій захист проти ІІ – це якісь донні обсоси, які під час атаки суперника будуть просто стояти і дивитися, як нападники несуться до твоїх воріт. Ти ніколи в житті не совершиш чистий вибір у своїй штрафній на складності легенда. Ніколи. Будь-яка атака комп'ютера завжди за будь-яких умов завершиться ударом, бо гра так захотіла, а ти просто терпи. Гравці, якими ти не управляєш безпосередньо в момент захисту, будуть просто стояти і дивитися, блять. Вони не зроблять взагалі нічого. Нуль реакції. А воротарі – це окремий вид мистецтва. Абсолютно ублюдські воротарі, які можуть відбити мертвий м'яч у дев'ятку, але в наступному моменті пропустять легкий котячий тічок під ногами. Гра повний шлак. Худша за останні років 5 точно. Це не симулятор футболу, це симулятор казино та спалених нервових клітин. Рухаємося далі в іграх для даунів. І, звісно, Valve знатно обосралися, коли вирішили вбити CSGO і випустити замість неї сиру недороблену демку гри на Source 2 під назвою Counter-Strike 2. Ми в 2026 році. Пройшло вже 3 роки з релізу, а гра досі відчувається так, ніби її зліпили на колінні під час хакатону. Система звань, яку вони вирішили залишити, працює по колишньому жахливо. Тебе може закинути з рангом срібло проти фул пачки кіберспортсменів. І гра вважатиме, що це чудовий баланс. Про чарівну систему SAP-TIC я взагалі гордо промовчу, бо крім матюків у мене немає, слів. Замість того, щоб просто зробити нормальний, стабільний 128-й текрейт, як це зробили всі конкуренти в індустрії, Valve вигадали велосипед на квадратних колесах. У результаті тебе постійно вбивають за стінкою, кулі летять у нарірві, а реєстрація попадань – це чиста лотерея. Якщо хочете залишити свої нерви в порядку, не грайте в це іщадіє ада, блять. Те, що ви можете бачити зараз на своїх екранах, більше не є тією старою, доброю, коханою КС, де все вирішував скіл. Тепер це просто платформа для продажу скінів зі зламаним мережевим ходом. Ну і закриває наш парад ігрового абсурду окремий, великий і неймовірно болючий блок – Танки онлайн. О, я бачу, як олфаги зараз пустили скупу сльозу, згадуючи часи, коли ми грали в них прямо в браузері на уроках. Але сучасні стан цієї гри – це просто безкомпромісне викачування бабла з гравців. Одразу скажу, щоб не було претензій, я не висуваю це як істину в останній інстанції. Це суто моя суб'єктивна думка і думка величезної частини колишньої спільноти, яка просто втекла з цього дурдому. Ігрова механіка зараз зроблена так, щоб ти обов'язково вкладав реальні гроші, якщо хочеш хоч когось тут перемогти. Думайтеся, режим класичних командних боїв просто забрали. А знаєте чому? Та тому, що він дозволяв людям збиратися з друзями, грати проти таких же звичайних гравців, перемагати на чистому скелі та спокійно фармити ресурси без копійки вкладень. Розробники подивилися на це і сказали: ні, так діло не буде, бля. Вони залишили тільки режим випадкових боїв, де боти твоєї команди дуже швидко зливаються, а ворожі боти потрапляють у тебе відразу втрьох. Тільки ти висунеш свій ніс за рогу. Це чистий лохотрон і цинічний розвод на гроші з побудовою сильної ігрової залежності саме від цієї конкретної гри. Спочатку тебе красиво підсаджують на ностальгію або легкий старт, а потім починають викачувати фінанси за кожен чих. Що дивно, інші відомі великі ігри, типу Fortnite та ж
Contra чи League of Legends так сильно тебе не жорсткому ігроманію, фінансове рабство не підсаджують. Там можна роками грати в плюс суто на безкоштовній основі. А от білоруси в погоні за твоїми грошима тут капітально переуспіли, як то кажуть. Повний відстой. Категорично не рекомендую. На цьому наш великий і чесний топ найгірших ігор для даунів в історії закінчено. Можливо, для когось із вас ці проекти шедеври дитинства, улюблені ігри на вечір або взагалі спосіб розслабитися, і це абсолютно нормально. На смак і колір всі фломастери різні. Але особисто для мене все це були години життя, які мені вже, на жаль, ніхто і ніколи не поверне. І якщо після цього відео ви сильно образили через те, що я зачепив вашу улюблену гру, взагалі не переживайте. Обіцяю, наступного разу я ображу ще більше людей. Тебе лайк, підписка. Усім дякую за увагу. Ви все-таки найкраща спільнота. Якщо ви хочете почути другу частину цього емоційного розбору, або навпаки хочете побачити топ-5 ігор для справжньої еліти від головного диванного критика та експерта ігрової індустрії всієї України, обов'язково пишіть про це в коментарях. З вас лайк, підписка на канал і дзвіночок, щоб не пропустити нові порції крінжу та аналітики. Тримайте свої нерви в порядку, грайте тільки в хороші ігри і не дозволяйте розробникам шити себе в дурні. До зустрічі, народ. Бувайте!